Майже після кожного бою, на жаль, наше військо теж не без втрат, принаймні не без поранених. І важливим етапом є евакуація постраждалих бійців. Наші захисники не залишають побратимів на полі бою, навіть під обстрілами окупантів намагаються доставити їх до лікарів. Іноді ця дорога складає не один кілометр по розбитій місцевості. Як відбувається евакуація пораненого бійця, побачимо далі. Иди рисуй дорогу. Портфель на тебе? Нет. На портфель. Ложи, ложи, на портфель. Он не тяжелый. Понесли. Давайте, он живой, живой, с ним все заебись, но кровь же он теряет. Бля, вы жута на ложу возьми. Да, конечно, он все равно будет ее терять по чуть-чуть. Нормально.